Легендарного рок-оперу Ендрю Ллойд Вебера «Ісус Христос Суперзірка» поставить Одеський театр музичної комедії. Заклад виборов право презентувати вистави на своїй сцені. Компанія-правовласник, що належить композитору та його родині, це дозволила і знизила суму авторських відрахувань втричі. На перших репетиціях вже побували мої колеги. Перші хвилини першої репетиції. Право поставити всесвітній хіт рок-оперу «Ісус Христос Суперзірка». Одеський театр виборював майже 4 роки. Перемови з компанією-правовласником, яка належить автору музики Ендрю Ллойду Веберу, почалися задовго до Великої війни. Але саме зараз британські партнери вирішили, театр з України, що продовжує працювати під час війни, не тільки передали права на виставу, а й зменшили суму авторських відрахувань втричі. 500 людей, ми зараз продаємо 500 квитків на наші вистави. І ми не можемо робити зараз дуже дорогі квитки, тому що сьогодні способні люди не можуть купляти дорогі квитки. Тому ми все це... Всі ці наші умови розповіли, ще раз підтвердили компанії правовласників. Вони пішли на дуже льготні умови для нас. Щойно була підписана угода, театру надіслали справжній скарб. Безсмертну музику Ендрю Ллойда Вебера та лібрета Тіма Райса, що були створені у 1970 році. Диригентський клавір. Ну, це шедевр. Працювати почали вже наступного дня, адже з баченням рок-опери визначилися давно. Ще немає декорацій, проте вже готові ескізи костюмів і зразки тканин. Виконавці головних партій затверджені. І ось на сцені Іуда допомагає Ісусу, який щойно почав роботу над непростою партією. Ярослав Селецов поки тільки знайомиться з матеріалом. Я тільки це чув на багатьох аудіозаписах, тому для мене це буде... Це була перша проба автора, так сказати, зараз. Майже наживо. Майже чисто. А ось Володимиру Кондратьєву, яке у виставі втілить Іуду, доводилося виконувати арію Ісуса. Додаткова складність вистави виконуватиметься мовою оригіналу з українськими субтитрами. Тож навіть ті виконавці, що спілкуються англійською, трохи ніяковіють. Ми зараз будемо, отако у нас волосся будуть ставати дибом, будемо вчити, а що робити? По-перше, дуже багато тексту, який потрібно спочатку буде правильно прочитати орфографічно, а потім перекласти. Розуміти, про що співати, не лише вокальний текст. На що ж? Щоб було зрозуміло, що це англійська мова. Директорка театру заспокоює, над розумінням та вимовою з артистами працюватиме професійний викладач. Він буде разом з ними вивчати цей матеріал. Щоб досконально артисти знали, про що вони співають, про що, ну, буквально кожне слово. Це важливо, адже згідно з контрактом у самому матеріалі не можна змінювати ані слова, ані ноти. 4 місця в залі на кожному показі рок-опери лишатимуться вільними для представників правовласників. А ось як подавати матеріал, вирішувати театру. У репертуарі Одеської мускомедії вже є кілька рок-опер, але ця особлива. Складні вокальні партії, 20 хореографічних композицій. Навіть оркестру доведеться залишити звичне місце і грати на сцені. Ендрю Ллойд Вебер це всесвітній мегахіт, і він поєднав непоєднане. Він поєднав рок-музику, блюз, хард-рок, рек-тайм і оперно-симфонічну традицію європейську. Це дуже важка праця для нас усіх.
Українські актори, працюючи з таким матеріалом, не можуть не проводити паралелей. Ісус, він віддав своє життя на те, щоб людство існувало. Але зараз і Україна бореться за те, щоб увесь інший цивілізований світ продовжував існувати в тому вигляді, як він існує зараз. Проте переносити дію рок-опери у сьогодення режисер не планує. Хоче розповідатимуть про останній тиждень земного життя Ісуса з використанням сучасних театральних технологій. Ця вистава до серця глядача, яка допоможе людям перенести все те, що ми зараз переживаємо, подивитись на самих себе з іншої сторони, як ми живемо, як ми спілкуємось, що ми робимо. Актори міркують, як сприйме рок-оперу молодий глядач. Для нас найважливіше винести до глядача і дати, як ознайомитись. Хочете, приймайте. Хочете ні. Але якщо хоч щось трошки тепленьке і доброго щось залишиться у серцях. Хоч уже бачать, Ісус Христос – суперзірка, для багатьох одеситів – легенда. Всі, як, всі тут же співають, ну, в основному арію Іуди, яку всі дуже добре знають, всі хочуть. І привезуть за собою своїх дітей, онуків. В умовах війни назвати дату прем'єри заздалегідь у театрі не готові. Проте сподіваються, що у грудні запросять глядачів на українську версію хіта. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».